Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. На календарі 13 липня, понеділок. У студії працює Світлана Бубуська. Розпочинаємо перший інформаційний випуск цього тижня. Сьогодні не пропустіть. Лідер антирейтингу – розбитий автошлях. Вірус не відступає, ситуація з пандемією. Юні кінологи – змагання чотирилапих. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков повідомив про два позачергових засідання Верховної Ради на останньому пленарному тижні сесії. Про це Дмитро Разумков заявив на засіданні Погоджувальної ради. Спікер зауважив, що, можливо, позачергове засідання стосується голосування за законопроект про азартні ігри, які намагаються прийняти в останній тиждень роботи. Окрім цього, сьогодні після Погоджувальної ради депутати розглянуть проект постанови про призначення місцевих виборів на 25 жовтня. Апарат Верховної Ради відзначив наступне. У зв'язку з вимогою народних депутатів України про скликання позачергового пленарного засідання Верховної Ради України 9-го скликання та відповідно до частини 8 статті 19 Регламенту Верховної Ради України скликати позачергове пленарне засідання Верховної Ради України 9-го скликання на 15-ту годину 14 липня 2020 року. В Україні за добу виявили 612 нових хворих на COVID-19. На жаль, 15 людей померло від інфекції. 385 людей за добу одужало. Загальна кількість інфікованих в Україні за час епідемії зросла до 54 133 людей. З них 1398 – летальні випадки. Всього з початку пандемії понад 26 тисяч людей одужало. На Закарпатті зафіксували 79 випадків коронавірусу за добу. Про це станом на ранок 12 липня повідомляють у Закарпатському обласному центрі громадського здоров'я. На жаль, Закарпаття знову у трійці лідерів за приростом захворюваності на COVID-19. Попереду нашої області лише Львівська та Тернопільська. Ситуація по районам виглядає наступним чином. Ужгород – 3 випадки, Мукачево – 4, Великобрезнянський район – 5, Виноградівський – 2, Воловецький – 19, Парачинський – Хуський – 5, Рахівський – 5, Хуський – 11, Свалявський – 4 та Міжгірський – 25 випадків. Майже на 90% заповнені ліжка пацієнтами, які хворіють на COVID-19 у лікарнях другої та третьої хвилі. Ці заклади було долучено до прийому хворих на коронавірус 18 червня рішенням регіональної комісії з питань ТПТНС. Інтенсивний переріст, збільшення випадків на коронавірусну інфекцію в області медики фіксують останні 3 тижні. Наразі область найбільше потребує кисневих концентраторів. Станом на сьогодні 40 таких апаратів потрібно для медичних закладів другої та третьої хвилі. Кисневі концентратори допомагають пацієнтам із ускладненими формами COVID-19, насичують організм хворої людини киснем залежно від стану – від 1 літра за хвилину до 10. Лікарні першої хвилі, переважно це заклади обласного підпорядкування, на сьогодні мають майже на 100% забезпечені такими апаратами. Їх купили коштом обласного бюджету. У середньому 10-літровий кисневий концентратор коштує 40 тисяч гривень, а лікарні другої та третьої хвилі, переважно районного підпорядкування, повинні закуповувати такі апарати власним коштом. Наразі не усі заклади законтрактували пакет COVID-19 і не мають грошей на придбання кисневих концентраторів. Обласна влада звертається до волонтерів та меценатів з проханням допомогти у закупівлі кисневих концентраторів для лікарень другої та третьої хвилі. Закарпаття останніми днями входить у трійку антилідерів регіонів за добовою кількістю нових інфікувань коронавірусною хворобою COVID-19. Серед районів станом на ранок 13 липня трьома антилідерами Закарпатської області є Мукачівський, Ужгородський та Іршавський. На 4-й позиції – Хуський. Більше у сюжеті. Сьогодні ми в Хусті. І традиційно висвітлюючи проблему під ситуації у різних населених пунктах Закарпаття, поцікавимось, як протікає карантин у цьому місті. Хуський район станом на ранок 13 липня займає 4-ту позицію по кількості хворих на коронавірус після Ужгородського, Мукачівського та Іршавського. Відтак, станом на 9.00 понеділка тут зафіксовано 341 випадок коронавірусної інфекції COVID-19. Приріст за минулу добу – плюс 11 хворих. До слова, днями районний центр міста Хуст був переповнений людьми. Чи відчуваєте ви, що в Хусті ще триває карантин? Не відчувається? Для мене – ні. А в громадських місцях чи носити масочку, щось таке? Не дуже. Ні. У закритих приміщеннях, у банку, десь в магазинах великих, ну, а по вулиці – літо, тепло, гарно. Ну, трошки відчувається. Думаю, що вже такого нема, такої епідемії.
Ну, все рівно потрібно здоров'я своє берегти. Пан Федір додає, побачити людей у масках сьогодні – велика рідкість. Хустяни ж, на думку чоловіка, карантину не дотримуються. Ні, не дотримуються. Дуже малий процент. Просто не хочуть дотримуватись. А це шкода. Хотіло б, щоб скорше пройшла ця епідемія. Ну, бачите, люди не розуміють або не хочуть розуміти, або стидаються носити маски. Ні, не дотримуються. На зовсім. Нічого не тримають, нічого. Абсолютно. Ще вас то не торкнулося, як в Європі. Ну, думаю, оглянувши навколо, точно, що ні. Ніхто не дотримується, на жаль. За словами директора КНП «Хустська ЦРЛ» та його заступника, ситуація у лікарні та й районі загалом наразі напружена. Спостерігається постійний пацієнтопотік. Медики це пов'язують не в останню чергу із недотриманням місцевими карантинних обмежень. Саме велика проблема, що є у багатьох великої кількості населення, особливо молодшого віку, нерозуміння даної хвороби. Вони часто заявляють, що ну, молоді не хворіють, молодих проблем не буде, але вони не думають про своїх батьків, про своїх дідусів, бабусь, що вони їм принесуть це захворювання. Спочатку вони легковажно до всього відносяться, а потім, коли вже наступає захворювання, починають бігати, скандалити, вимагати, що от їм мають надати надмірно більше уваги чи ще щось. Така сама ситуація, як із п'янкою за рулем. Спочатку п'є, а потім виясняє відносини, коли розіб'ється. Медик додає, вірус є, і щоб з ним не зіткнутися, потрібно бути обачними, обережними і свідомими. Хвороби є багато. Люди не розуміють, що вона передається в основному там, де є місця скупчення, тобто весілля в закритих приміщеннях, хрестини, різні обряди, різні ювілеї, святкування. Достатньо одному носієві тоді прийти. Людина, яка буде відчувати невелике недомагання, але буде мати у себе коронавірус, вона може заразити всіх поголовно. Вірус продовжує лютувати. Безпека кожного – це справа його особистих рук. Товариство «Червоного Христа» вкотре долучилося до благодійної справи. Передали допомогу медзакладу першої хвилі, що приймає ковід-інфікованих з усього Закарпаття, центру легеневих хвороб в Ужгороді. Мова про необхідне обладнання, газовий аналізатор та монітори на суму понад 400 тисяч гривень. Цього разу донором коштів стала фундація «Кока-Кола». Детальніше про благодійну акцію – Ірина Ковальчук. Аналізатор електролітів і газів у крові та два монітори. Такий гуманітарний вантаж отримав Центр легеневих хвороб в Ужгороді. Обладнання дороговартісне, понад 430 тисяч гривень, вкрай необхідне для лікування ковід-інфікованих. Основною небезпекою для цих хворих – це є дихальна недостатність. Отже, розуміння, що робиться в крові людини, наскільки забезпечений кровообіг киснем, дуже важливо. Тому це обладнання, яке ми одержали, воно буде розміщене в реанімаційному відділенні, і чергові лікарі і медичні працівники будуть мати можливість мати інформацію щодо сатурації і щодо насичення електролітами і киснем крові. І можемо тут же реагувати на всі ці показники. Крім того, наявність такого обладнання дасть можливість медзакладу законтрактуватися з Національною службою здоров'я України. До цього, аби зробити такі аналізи крові, пацієнтам доводилося заключати угоду про співпрацю з іншими лікарнями. Зараз Центр легеневих хвороб зможе не тільки робити на місці аналіз крові навміст електролітів та газів, а й надавати таку послугу іншим закладам. Це чергова допомога від товариства «Червоного Христа». На сьогоднішній день це вже 16-та медична установа в Закарпатті, яка по лінії товариства «Червоного Христа» у співпраці з різними організаціями, установами, передає засоби індивідуального захисту і апаратуру на установи даного закладу. Представники «Червоного Христа» допомагають у логістиці, пошуку обладнання, засобів захисту, медикаментів, якому виникла потреба у певного медзакладу. До фінансування долучаються різні спроможні організації чи благодійники. Наша компанія є частиною громади і завжди робить усе можливе для вирішення гострих питань. З початку пандемії ми почали надавати допомогу соціально незахищеним верствам населення та опорним лікарням. Спільно з товариством «Червоного Христа» «Україна» ми ініціювали програму підтримки донорства крові.
в рамках якої 15 тисяч пляшок продукції надано для донорів крові у 35 центрах крові по всій Україні. Зокрема, 420 пляшок було надано для Закарпатської обласної станції переливання крові. Загалом, з початку пандемії коронавірусу компанія виділила грант Червоному Хресту на суму понад 8 мільйонів гривень. Медичне обладнання вже отримали заклади у Чернівецькій, Тернопільській, Івано-Франківській, Рівненській, Київській та Закарпатській областях. Співпраця триває, адже благодійна допомога потрібна й іншим регіонам. Угорський уряд ухвалив деякі зміни до правил в'їзду на територію Угорщини, ввівши поняття кольорної класифікації країн за рівнем розповсюдження COVID-19 – червоні, жовті та зелені. До країн, позначених червоним кольором, належать країни з високим рівнем розповсюдження коронавірусу, жовтий колір – країни з середнім рівнем, зелений колір – країни з низьким рівнем розповсюдження. Громадяни Угорщини можуть в'їжджати без обмежень з зелених країн. У разі в'їзду до Угорщини з країн, які входять до жовтої і червоної категорій, обов'язковим є 14-денний карантин або два тести на COVID-19, зроблені за 5 днів до приїзду з різницею в 48 годин. Це правило поширюється і на іноземних громадян, які в'їжджають з цих країн та які мають право на постійне проживання в Угорщині та членів їх сімей, якщо це право підтверджено документом або мають право на перебування на території Угорщини на термін більше 90 діб. Громадянам країн, які належать до червоної зони, в'їзд до Угорщини заборонений за винятком випадків, перерахованих у попередніх ухвалах уряду. У випадку України попередні рішення стосувалися дозволу на транзит за визначеними маршрутами та в'їзду у межах 30-кілометрової зони на термін не більше 24 годин. Буквально за останню добу черги на українсько-угорському кордоні виросли майже втричі. Причому стосується це як легкового транспорту, так і великогабаритного. Я так думаю, що закроють границю завтра ночі, і за це все стараються своє діло робити. Ну, закривають не для всіх, мабуть. Для транзитників не закривають. Ті, хто їде в Європу, ті можуть спокійно їхати далі. Тільки ті людей закривають, які не хочуть сидіти в карантині в Угорщині. Дві неділі треба вже в карантині бути. І всіх пишуть, всі документації, все пишуть, де ти будеш в карантині проходити, скільки часу, куди, як і що. Так що така черга. І, мабуть, венгри не хочуть працювати. Тут же завтра в півночі закривають кордон, мабуть, і їх вже не цікавить, хто пройде, хто не пройде. Хочу транзитом проїхати, бо я в Польщі живу. І не знаю, чи проїду. Бо Словаччина не пускає транзит. Такого напливу в понеділок, вівторок не було ніколи. Але то зараз люди почули, що таке станеться на кордоні. І зато так хлинули, люди хлинули зараз. Завтра з півночі закривають кордон. Так буде, як було колись, що опять треба буде карантин цей проходити 14 недільний, а ті, хто їде транзитом через Венгрію, зможе їздити. Всі по-різному. Ті, що громадяни Венгрії, їм не треба буде робити тести, а ті, хто не має громадянства Венгрії, ті можуть бути навіть на обсервації там 2 неділі, 14 днів. Але ті, хто має громадянство лише безплатно, можуть всі, але треба буде платити за цей тест. Наразі Україна входить до червоного списку країн із найбільшими ризиками. Туди також потрапила Молдова, Білорусь, Албанія, Боснія та Герцеговина, Косово та Північна Македонія, а також країни Азії, Африки та Південної Америки. В'їзд у Шенгенську зону у найближчий час не буде відкритий для жителів України у зв'язку з епідеміологічною ситуацією в нашій державі, розповів глава МЗС Дмитро Кулеба. Він підкреслив, що про зняття обмежень на в'їзд у Шенгенську зону можна говорити після того, як показник в Україні буде або дорівнювати середньому по ЄС, або буде меншим. Рада ЄС цього тижня має переглянути список держав, жителям яких буде дозволено в'їзд без обмежень. За словами Кулеби, немає шансів, що Україна потрапить у список у найближчий перегляд. Українці з сьогоднішнього дня стануть мобільнішими. «Укрзалізниця» відновлює майже 40 поїздів – це приміські і регіональні потяги Південно-Західної залізниці. Там діятиме обмеження щодо кількості пасажирів, стоячих не братимуть. Також обов'язковими є маски і для пасажирів, і для персоналу. Які саме електрички запускати, вирішує керівництво кожної області окремо, залежно від епідемічної ситуації в регіоні. Унаслідок ДТП у Козані Обухівського району під Києвом увечері неділі 12 липня загинули двоє дорослих – 8-річна дівчинка та 10-річний хлопчик. За життя ще одного 12-річного хлопчика борються лікарі. Винуватець ДТП був у стані алкогольного сп'яніння. Також правоохоронці перевіряють інформацію щодо наркотичного сп'яніння.
Водій на мерседесі спочатку протаранив мерседес-спринтер, а потім вилетів на зустрічну смугу, де зіткнувся з «Хюндаєм», якого відкинуло у паркан на узбіччі. У «Хюндаї» від сильного удару одразу загинув батько водій та донька. Від сильного удару жінка прилетіла на заднє крісло, а дівчинка з заднього крісла виявилася у багажнику. Водій і дитина загинули миттєво, жінка через декілька хвилин. Замість порятунку – трагічна загибель. На єгипетському пляжі під час спроби врятувати з води дитину одночасно втопилися 11 людей. Усе сталося поблизу Олександрії. Як повідомляє тамтешня преса, пляж був закритим через коронавірус, тож рятувальників поруч не було. Як не було й поліції, бо відпочивальники, аби уникнути патрулів, пішли купатися рано вранці. Нині правоохоронці намагаються витягти з води тіла загиблих. Місцеві ж розповідають, на цьому пляжі люди гинуть не вперше, бо коло берега дуже сильна течія. Без даху над головою опинилися 40 мешканців старовинного будинку, що горів напередодні в середмісті Одеси. Споруді понад 200 років, всередині стін – дерев'яні перекриття, тож полум'я розповсюдилося триповерхівкою миттєво. У Мукачеві горіла квартира. Пожежа сталася 11 липня, близько 12 години, у квартирі по вулиці Королеви Єлизавети. Як зазначає управління ДСНС Закарпаття, горіло у кімнаті. Вогонь встиг пошкодити диван та частину домашнього майна. Наразі експерти з'ясовують причину та збитки пожежі. На гасіння вогню виїжджали дві пожежні автівки 17-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Мукачева. У Мукачеві є чимало доріг, стан яких викликає водіїв виключно негативні емоції. Проте лідерство у цьому рейтингу отримує Пряшівська об'їзна, а конкретно ділянка біля переїзду. Роками марно чекаючи на ремонт, цими днями ситуацію взялися вирішувати перевізники. І вирішили. Подробиці за мить. Пряшівська об'їзна – одна з найзавантаженіших транспортних артерій Мукачева. Щодня на неї їздять тисячі автомобілів. Проте донедавна ділянка поблизу залізничного переїзду викликала у водіїв жах. Вибоїни були такі, що мало не кожен автомобіліст залишав тут частину своєї ластівки. Пан Михайло – не виняток. Дорога така, що я оборвав задню пластмасу на «Фольксвагенові». І ззаді, не спереді. І тут теж машина їхала і зацепилася, була теж бампером внизу. Коротше, була яма, лужа по колено. Я не знав, що тут може бути, але я поняття не маю, будуть цей сучасток робити чи не будуть, я не знаю. Люди у мережі також не стримують емоцій. Молодці, що взялися і зробили. А то з таким мером дорог можна й не чекати. А перед виборами Белого обіцяв зробити дороги, але так нічого й не зробив. Ганьба владі. Проїжджаємо кожен день цей участок, і як розгубленому водію чеху чи словену, який жахом дивиться, як далі їхати, зрозуміти, що цей участок відноситься до залізниці. А де влада, яка на своїй території таке терпить? А може терпимо тільки ми, разом з перевізниками, а їм просто байдуже? Сумно, що реакції мерії на цю дорогу так і не дочекались. А ще краще – дій. До слова, Пряшівська об'їзна знаходиться на балансі служби автомобільних доріг Закарпаття. І за стільки років звернень – жодної реакції. Натомість ситуацію вирішили перевізники. Цими вихідними буквально за кілька годин власними силами найпроблемнішу ділянку залатали. Ну, в зв'язку з тим, що вона зовсім вже була непридатна для перетину того переїзду, машини у нас низькі, нові машини і постійно проблеми. Проблеми бампера на прицепі, баки на машинах, спойлера. І тому виникла така ідея в мукачевських перевізників організувати своїми силами такий, як би казати, може, мілкий ремонтик. Не знати, наскільки він послужить, але тим не менше, зараз, на даний момент, я нормальний проїзд по дорозі. Водії не тямляться від щастя. Нехай зроблено недосконало, але принаймні є можливість проїхати. Однак разом з тим постає кілька логічних питань до владних структур. Допоки люди самотужки мають вирішувати подібні проблеми. Де результати сплачених податків і хто компенсовуватиме водіям вартість завданих збитків? Стан закарпатських автошляхів завжди був не надто задовільний. Проте надії на покращення з'явилися після децентралізації. Однак пандемія внесла свої корективи, і частину коштів, які могли бути спрямовані на ремонти доріг, довелося урізати та кинути на боротьбу з коронавірусом. Частину, але не всі. Віршавські ОТГ заплановані реконструкції здійснюють. Наші журналісти знають більше.
У зв'язку з пандемією коронавірусу надходження до місцевих бюджетів суттєво зменшилося. Це й не дивно, адже чимало коштів спрямували на боротьбу з недугою. Віршавські ОТГ зазначають, що через це від багатьох запланованих проєктів довелося відмовитися. Всі дороги одномоментно зробити не можна, але їздити треба по всім. Тому вихід простий, поки що, можливо, він ні мене не задовільняє, ні людей іршавчан не задовільняє. Але виходу нема. Тому на тих дорогах, які терпимі, а можна зробити ямковий ремонт, проводиться ямковий ремонт. Зараз є сучасні методи за допомогою спецмашини, ну, в народі називається пачматік. Значить, можна робити ямковий ремонт, він виходить дуже економно. Якщо на одній і тій же площі, то один до двох. Допустимо, 50 тисяч гривень зробить пачматік, ту ж роботу з той асфальтом – це 70-100 тисяч. За допомогою цієї машини вже вдалося залатати ряд вулиць – Першотравневу, Бурканюка, Ніколаєва, Лесі Українки та провулок Партизанський. Посприяв з цією технікою народний депутат України Валерій Лунченко. Паралельно з цими роботами в Іршаві споруджують тротуари. Десь років два вже дуже піднімає питання середня школа номер 2, педагоги, діти, батьки – зробити тротуар. На цій вулиці у нас розміщено районний відділ соціального забезпечення, у нас на цій вулиці СПМК-23, будівельна організація, друга школа, гімназія, великий дитячий садок номер 1. Тобто, скажімо так, і поток автомобільного транспорту, і пішоходів дуже великий. Степан Бобик наголошує, що в цьому випадку яскраво видно результати співпраці між місцевою владою та підприємцями. Поговорили з підприємцем Товстим Віктором Васильовичем, що давайте разом зробимо. У нас біля ДУ є кусочок тротуара, у вас є площадка, на ній можна зробити автостоянку. Автостоянок у місті катастрофічно не вистачає. Тепер же у місті з'явилася додаткова автостоянка і відреставровані тротуари. А в селі Лоза, що входить до складу ОТГ, капітально відремонтували частину центральної дороги. Місцеві жителі кажуть, що не пригадують тут такого дорожнього покриття. Дорога була багато років нелагоджена, були ями такі, ну, просто неможливо було по них ходити на машині, а тепер все чудово. Взагалі не було ніякої дороги, багато років. Постоянні ямочні ремонти, не було зовсім дороги. Це набагато краще, ніж було раніше. Треба було, вже не можна було зайти у двір. Все файно зроблено, дуже капітально. Коли маленький ростене, будемо мати де ходити. Староста села каже, що завдяки об'єднанню і підтримці народних депутатів нарешті з'являються можливості для розвитку громад. Я хочу в першу чергу подякувати нашим народним депутатам за підтримку тобто Лунченко і Поляку, за підтримку яких здійснюється даний об'єкт. Ми змогли сконцентрувати гроші на дану ділянку дороги, тому що є домовленість з ними про фінансування інших об'єктів. Загалом цього разу тут відновлять до півкілометра автошляху. Якщо не буде перебоїв з технікою, роботи обіцяли завершити за тиждень. Долали смугу перешкод, демонстрували техніку та швидкість. У Мукачеві змагалися юні кінологи разом зі своїми чотирилапими друзями. До заходу долучилося 10 вихованців Мукачевської кінологічної школи. За що боролися та хто, зрештою, здобув перемогу, дивіться далі у сюжеті. Сувора Еліс, грайлива Лілі та енергійна Майло. Кожен із цих собак разом зі своїми господарями сьогодні борються за першість на змаганні у Мукачеві. Собаки разом з юними кінологами долали смугу перешкод. Загорожу, паркан, бар'єр, міст, драбину та інше. Далі учасники демонстрували комплекс вправ загальної підготовки. Оп, бар'єр, оп, бар'єр. Ай, да, браво, молодець. Ай, да, браво, молодец! Давай. Щоб любили собачок, діти, які хочуть займатися собачками, щоб вони мали де розвиватися, можливість розвиватися. Тобто наш кінолог, працівник Альона Малікова, проводить заняття з ними, з дітками. І в подальшому це проводиться для того, щоб вони мотивували один одного і бачили, хто з них краще, і стремилися до кращого. Участь у змаганні взяло 10 собак разом зі своїми тренерами. Породи та рівень підготовки чотирилапих різний. Відповідної вимоги до кожного неоднакові. Вона весела з нею, можна в будь-який момент поіграти. Вона дуже любить мене, вона любить мою сім'ю. Найкраще свої вміння сьогодні демонструють німецькі вівчарки. Неодноразові призери чисельних змагань та чемпіонатів області й України.
неабиякі вміння демонструють інші породи собак. Зокрема, своїми здібностями публіку вражає маленький спортсмен Джек Рассел Тер'єр. Більшість юних кінологів участь у подібному змаганні взяли вперше. Серед таких і 8-річна Богданка. Ми місяці 3 ходимо, тому що так, що наша собачка була це охранником, нас охраняла. Школу юних кінологів Богданка відвідує разом зі своїм батьком. Чоловік каже, рік тому, коли у родині з'явився собака Грей, зрозуміли, не тільки його потрібно навчати, а й самим вчитися. Дуже важка робота дресирувати собак. Чудово, що нам тут підказують. Нас теж треба вчити, не тільки собак. Собака молода, надіємося, що в перспективі буде слухняна. Школа юних кінологів у Мукачеві працює вже 4 роки, розповідає інструктор з дресирування Олена Малікова. Кінолог каже, тут діти мають спеціально обладнане місце та інструментарій, аби виховати у своїх собак певні якості та навички. Зараз клуб нараховує понад 30 учасників. Заняття діти відвідують безкоштовно. Ну, як ми можемо сьогодні наблюдати, у нас абсолютно різний діапазон пород. Тобто, це починає від маленьких собачок, таких як Джек Рассел, і большими кани корса. Ми займаємося різними породами собак. Ми знаходимо індивідуальний підхід кожної собаки, кожному дитину. Я допомагаю їм розібратися в тому, що у них не виходить. І у нас, як видно, це успішно виходить. Тобто всі дітки дуже себе достойно сьогодні показали. Несмотря на те, що є дітки, які були буквально на 5 заняттях і вже сьогодні достойно виступили. Організатори кажуть, у подібних заходах головне не змагання чи перемога, а реальна робота та навчання молодого підростаючого покоління. У школі юних кінологів навчають не тільки любові до тварин чи методів їх дресирування, а в першу чергу виховують юну особистість. Все ми робимо, бо бачимо глобальні проблеми, да, по жорстоке обращення там до животних, там викидують кошик, собачок. А ми хочемо навчити дітей із малку правильно воспитувати своїх собачок, правильно обращатися, да, до животних. Маленько відірвати, звісно, від комп'ютера, щоб вони все розвіяли. Так що ну, ми можемо так гордостю подивити на ці 4 роки, що ми могли організувати от такий гурток, такий клуб юних кінологів. У підсумку жоден із учасників не залишився без подарунку. Юні кінологи отримали кубки та медалі, а чотирилапі учасники – сувеніри та смаколики. Переможці змагань вже найближчим часом відправляться на семінар з дресирування собак, який відбудеться у місті Шацьк. Таким був інформаційний випуск понеділка, і вже завтра дізнавайтеся про таке. Сезонна городина, нестача врожаю, робота поліції, штрафи за порушення. Добігає кінця випуск програми «Час». У студії працювала Світлана Бабуська. Новини для вас підготували мої колеги. Шукайте нас за посиланнями, які ви бачите на своєму екрані. Гарного настрою і тільки приємних звісток. Бувайте!